Тернополі попрощалися із 38-річним героєм Віталієм Заверухою. Він був командиром гармати артилерійського взводу, волонтером громадської організації «Схід і Захід. Єдині назавжди», учасником АТО. Став бійцем ЗСУ з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Загинув 10 квітня поблизу села Давидів Брід Херсонської області. У чоловіка залишилися батьки. Завжди відповідальний. Багато знищив ворога. І буквально за 2-3 дні, як я відчував, розумієте, ми з ним зустрілися, поговорили про життя, про плани майбутнього. Він вже хотів звільнятися, каже, може, каже, здоров'я не то, але мушу ще місяць-два побути. І виконуючи завдання, виїхав з Забика, сусіднього села, повертаючись, почався обстріл. Він не розрахував швидкість потушив фари. Була яма від міни. Влетів ту яму, машина перевернула. І під обстрілом ще осколки в нього. Як розповів ветеран російсько-української війни, побратим загиблого Ігор Крочак, Віталій Заверуха воював з 2014 року. Брав участь у Революції Гідності. Він строкову службу служив в десантному підрозділі. Пішов воювати в 2014 році, 54-й окремий розвідувальний батальйон, потім коли створювався 131-й окремий розвідувальний батальйон, в якому і я воював. Віталій Заверуха був там. Ну, я хочу розказати трошки його життя. Концовця сумлінним завжди був, розумів декалог націоналіста, бо ми є наслідниками організації українських націоналістів, брав участь у дуже багатьох акціях, які проводилися організацією. Грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача Збройних сил батькам загиблого героя вручив начальник Тернопільського центру комплектування та соцпідтримки Сергій Данилюк. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, генерал Валерій Залужний. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.